приймает эти фото, эти видео с підписами, дорогі мої, з підписами. Тому що люди вмирають, переїжджають, потім що будете, по всій Україні чи по всіх світах бігати. Оце база, буде це, все інше зробиться. Головне – інформація, фото, відео, документи. Ну, за артефакти я не кажу, це вже питання у вас пророблене. Головне, щоб не підривалися ваші артефакти. Ну що, дякую вам. Ну що, трішки прояснили собі? Да, да. Ну і все, спасибі. У нас тепер є ціла папка, куди можна обращатися. Або можна потрусити, коли виникають. От, головний експерт української... Thank you.